Вітаю глядачів на ТВ. Сергій Каплін, народний депутат України і лідер соціал-демократичної партії, сьогодні в нашій студії. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю. 2019 рік. Ми, власне, починаємо зараз новий політичний сезон. Багато політиків вже на низькому старті. Ви, як ніхто, мабуть, знаєте, скільки кандидатів піде на президентство, скільки готується до парламентських виборів. Але сьогодні ми не про це, а про те, що от політики, як завжди, у нас щедрі на обіцянки, гострі меседжі і обіцянок дуже багато. От ви мені скажіть, перш ніж почнемо розмову. Ви відповідальний політик, так чи ні? Є різні. Ну, по-перше, я хочу привітатися із сумчанами. Ну, я з особливою вдячністю, таким, російське слово є трепет, да? Тремтіння. Відношусь до людей, які народилися на цій землі. І тут дуже багато спільного є із моєю рідною Полтавською областю, але тут і нафта, і газ. І поряд сусіди, і ми дружимо з Суганяко, і ми поряд з ним сидимо, Суганяко. Причому якось так випало, що ми сидимо. І через це ми в одній команді, там два лідери соціал-демократичної партії. Просто ми дружимо, як два товариші, як в цьому фільмі, знаєте. От, в одному окопі, фактично, соціальному, знаходимося. Ну, я хотів би привітатися, і от свята пройшли, але я хотів цю копілку гарних побажань для людей, які нас зараз дивляться, простих людей, теж свої 5 копійок кинути. Побажати вам міцного здоров'я, і нехай Господь Бог вас береже, ваші родини, ваших дітей, рідних. Перше. Друге. Я вважаю, що 99% всіх своїх обіцянок я виконую. Тобто ви якщо тільки я обіцяю і кажу, дорогі друзі, в мене життєвий принцип дуже простий. Якщо вас влаштовує, як ви живете, якщо вас влаштовують Юлі, Віті, куди рухається країна, майбутнє вашої родини, ваша зарплата, пенсія, тарифи, про них прошу, давайте поговоримо, то, будь ласка, можете нічого не міняти. Вам не треба Каплін, вам не треба ніяких змін, вам не треба, я користуюсь тим, що є. Третій раз цими використаними політичними презервативами. Використовуйте на здоров'я. Якщо ж ви хочете будувати європейську соціал-демократію, країну, як Швеція, Фінляндія, Норвегія, по їхньому зразку. Це ж не я придумав. Світ живе так уже сотні років. Де є справедливість, де є чіткі баланси, де багаті платять більше бідних, дбають про бідних. Де бідних немає, а є середній клас і трішки люди, які менше заробляють, ніж середній клас. А бідних взагалі немає. Де гарна соціалка, охорона здоров'я, де людина засинає, знає, що її чекає найближчих 50 років. Вона вже знає, куди вона на пенсію поїде цього місяця, наступного там і так далі. Так можна жити, я запевняю вас. Так можна жити і у нас. І ми не бідніші за ці країни. 99% своїх обіцянок я виконую. Я обіцяю військовим пенсіонерам підняти пенсію. Да, ми важко билися, боролися, об'єднувалися. Я їм казав, не вийде просто писати пісюльки Гройсману, треба виходити на вулицю і боротися за своє конституційне право на пенсію. Ми частину роботи пройшли, я їх не покинув. Інший би сказав, ой, я вам добився, давайте голосуйте за мене. Ні, ми доведемо до кінця, і вони будуть отримати європейську пенсію. Мільйон військових пенсіонерів, це МВС, Збройні Сили, прості, звичайні міліціонери колишні будуть отримувати, так само, як діти війни, я представляю їх інтереси у Верховній Раді України, афганці, чорнобильці, робочі, вчителі, лікарі. Друге, я обіцяв, що прийду до влади в Полтаві і скину Мамая. Я його скинув. Я його прибрав, як непотріб, викинули, як кота паршивого. Створили нову коаліцію. Із розрізаних сил, але створили. Я пішов на дуже багато компромісів і поступок, щоб полтавці вперше за 7 років прибирали вчасно сніг, бурульки, купили нову техніку, знизили в цих умовах, коли все підвищується, проїзд на 40%. Коли у вас в Сумах б'ютівці зменшували проїзд на 40%. А ми прийшли, соціал-демократи, туди до влади, мій помічник тепер там міський голова, і ми зменшили розмір тарифу. Купуємо нову техніку, будемо працювати. Я обіцяв, що ми доб'ємося, ну хоча б перших кроків підвищення зарплати пенсії ми заробимо. Я обіцяв, що 3 мільйони наших співвітчизників отримують додаткове право на субсидії, вони отримали. І я працюю в телефонному режимі, до речі, мій телефон 067-540-7096, це телефон кандидата в президенти Капліна, це буде телефон президента Капліна, він не зміниться. Я хочу, я буду плоттю і кров'ю для цих людей, цього народу, щоб боротися за їх права. Тому
Я що можу виконую. Дайте мені ще повноваження, я більше зроблю. Не просто як керівник комітету соцполітики, не просто як нардеп, чи як політик, громадський діяч, як представник профспілок. Я, до речі, обіцяв, що ми піднімемо профспілки. І повірте, 2 роки тому профспілки і зараз це небо і земля. Вони це вже різні профспілки. Різні. Хто значно це сильніші. Це робили ці руки разом з іншими руками, голосами моїх співвітчизників, активістів профспілок. Так що ми рухаємося в цьому напрямку. Дасте мені ключі від Кабінету президента країни, я покажу, якою країна може стати за дуже короткий час. Але це тільки при умові, що народ буде з президентом, а президент з народом. Ми на наступний день проведемо загальнонаціональні збори. Сотні тисяч делегатів від кожного двору, не від партій, не від громадських рухів, від кожного двору приїдуть, і ми заснуємо нову країну з новими правилами гри, новою конституцією. Я візьму в облогу з цими людьми будь-який парламент і доб'юсь, щоб кожна скотина, яку туди вибрали, яка забула про свого виборця, згадала, що обіцяла, і те, що обіцяла, проголосувала. Я готовий бути керівником армії цих простих виборців. Я кандидат від простих людей. Я готовий бути президентом передусім простих людей. Да, отже, пане Сергію, чому я спитала про вашу відповідальність? Тому що от ми вже сказали про те, що багато політиків, багато обіцянок, і одна з них – це знизити тарифи. Це вже залізобетонно, коли перед виборами усі обіцяють знизити тарифи. От на вашому борді написано, готовий, обіцяю знизити тарифи на газ в 4 рази. Чому саме в 4? Наскільки це реально? І це не просто слова, а дійсно це може бути. Ну, по-перше, я не тролю Тимошенко таким чином. Не висміюю її. Це вона вкрала в мене мою тезу 3-річної давнини, коли я боров за Ценюком, коли вона прийшла до мене на Майдан, на мій тарифний, під стіни Кабміну Яценюка, який стояв там, до речі, більше, ніж півроку, всю зиму, і я там жив. Попила чаю, а я кажу, сідай зі мною, живи зі мною тут, у наметі, лягай зі мною. Давай, ну, в розумінні боротьби, давай боротися разом. Але вона попила чаю і пішла з камерами і своїми прихильниками. А так само Ляшко прийшов, побув, Ахметов сказав, геть звідти. І він пішов звідти з-під Кабміну, бо там позвонили з Кабміну Ахметову. А я стояв до кінця, бо я нікому нічого не винен, не винний був і не буду винен. Я самостійний гравець із своїми людьми. Це раз. Звичайно, вона взяла на озброєння цю тему, яка нібито її, але тільки вона дорветься до вентиля цього газового. Чомусь тарифи тільки збільшують. До речі, післязавтра, рівно 10 років, як вона з Путіним підписала угоди, після яких тарифи зросли у 2 рази чи в 3 для промисловості, як наслідок. Підприємства були позбавлені можливості платити нормальну зарплату. Як наслідок, під ніж пішов Сумихінпром, Фрунзе. Ну, бо їм сказали, ціна на газ тепер в 3 рази вище. Ну, про це не прийнято згадувати зараз. Ми будемо про це пам'ятати, повірте, поки я живий. Це точно буде відомо. Ну, але ваша обіцянка. Друге, тепер, що стосується моєї обіцянки. Ви коли-небудь в селі були? Звісно. Ви в селі жили? Виросли? Ні. Були. Ви пили воду з колодязя? Так. Ви платили за неї ПДВ? Ні. Ви платили за неї ренту? Ви платили. Ви платили якомусь водоканалу за неї гроші? Ні? Ну все це у вільному доступі. Це те саме, що і газ. Бог дав нам воду, Бог дав нам сонце, Бог дав українцям одним із 30 країн у світі достатню кількість газу, 30 із 150, достатню більшість кількість газу, щоб вони могли покривати свої потреби. Ну, власне, потреби. Це національне надбання газ. Та це, знаєте що, у нас є 2 речі. Найкращі і найголовніші – це наші дівчата і наш газ. Скоро будуть ПДВ і на дівчат, знаєте, накладати. Я вам скажу, це наше надбання, це наші можливості конкурентні. Ми споживаємо 14 мільярдів, а добуваємо 18. У нас є свій газ. Пояснюю, як знизити ціну на газ. Перше, собівартість 2200. Ціна сьогодні 8500. Різниця скільки раз? 4. У всьому світі жодне домогосподарство, жодна сім'я не платить більше 10%, 15% на комуналку відповідно до зарплати. Ну, у Грузії 25%, Ісландія соціал-демократична 6%, Німеччина соціал-демократична 11%, Франція там десь 13%, соціал-демократична, соціалістична. Швеція, Норвегія, Фінляндія, соціал-демократичні країни – це все в межах 10-15%. Знаєте, скільки платимо ми з вами? Ви і я, і наші глядачі? 43%.
Ану, поділіть, 43 на 10. Скільки? В 4 рази. 4 рази. Ось звідки взялася моя цифра, 4 рази. Ви певний економіст за освітою. Економіст і займався газовим питанням все життя, енергозбереженням, займався, керував великою корпорацією, великим колективом. Тепер пояснюю, чому. Берете ціну 2200 гривень. Я це взяв ціну уже з видатками Нафтогазу на доставку, на обробку, на транспортування, на всі адміністративні видатки по роботі Нафтогазу України. Звідти прибираємо ПДВ. ПДВ – це податок, який причепили до платіжки номер один, головної платіжки для вашої родини, бо ви, я переконаний, найбільше платите якраз за комуналку. І платити не можете, безумовно, бо вам, як в радянські часи, відрублять рубільник, ви замерзнете вдома. Причіпляють туди ПДВ. Не Григорішину причіпляють на якісь товари, на його доходи, да? Крупному якомусь олігарху. Не Коломойському, не Ренату, а вам, простій людині. Бо ті мають фракції в Верховній Раді, а ви не маєте. Вам чіпляють туди ренту, відповідно, і розказують, о, ми зараз ренту олігархам нав'яжемо, хай більше платять. Відкриваємо інструкції Міністерства фінансів. Що ми з вами бачимо? Що рента перекладається на собівартість. А собівартість – це частина ціни. А це означає, що ви безпосередньо платите потім цю ренту. Тому що вона в ціні товару. Виявляється, тоді ви жирний кіт, ви олігарх, про який говорять всі медіа, всі експерти. Це другий нав'язаний податок. Третій – цільова надбавка. Четвертий – це ще окремий платіж. Четвертий – доходи Нафтогазу. 48% по минулому року. Яка нічого не виробляє компанія. Яка нічого не робить. Сидить оця рожа роз'їжена, яка блищить від сала на щоках Коболєва. Да, отримує приблизно 3 мільйони чи 2,5 мільйони гривень заробітної плати. Мільярди, не мільйони, мільярди гривень пенсії, премії, ні за що фактично, те, що якась іноземна компанія виграла для нас суд. Суд, який ми не могли програти в принципі. І нав'язує людям ще, крім того, величезну кількість додаткових податків і поборів. Оця вся сума і складає приблизно 6 тисяч гривень. Тепер питання. У соціал-демократичній країні оцю суму, яка потім потрапляє в державний бюджет, збирають не тільки з простих людей, а із всієї економіки, із тих, хто найбільше заробляє. Так, роблять електронне декларування. Я, ви, всі декларують свої статки. Дивимося, скільки прокурор, суддя, начальник ЖЕКа, простий роботяга, селянин, вчитель, лікар. І потім, в залежності від доходів, збираємо податок з доходів фізичних осіб в бюджет нашої країни і потім фінансуємо видатки. А не з простої людини, тільки прив'язуючи до платіжки, наче тому, що людина не може це не платити, в принципі. Це повний геноцид і паскудство таким чином себе поводити. Тому я вважаю, що ми можемо прийняти вольове рішення і знизити ціну, забезпечити на рівні 2200 гривень, знизити суттєво, відповідно, комунальні платежі і зробити більш якісним. Де я візьму цю різницю? Поясню. Тендери, система ProZorro працює так, що ми втрачаємо сьогодні до 50 мільярдів гривень кожного року. Раз. Друге. Система контрабанди в країні, контрафакту, який продається тут, непрозорості на митниці, в Державній фіскальній службі в цілому. Два. Податки, які не платять багаті, а бідних зобов'язують. Три. Ми ще вийдемо з профіцитом, з зайвими грошима, я це вам обіцяю. Плюс детінізація національної економіки – це всі ті кошти, які ми можемо мобілізувати із сектору економіки, а не з вашого домогосподарства, забираючи вас все. Тому ще раз заявляю, це не диво і не казка. Це вже експерти коаліції і уряду, які проплачені бігають по каналам, сміються із мене, із Тимошенко, що ми там змагаємося начебто у цінах на газ. Але є дуже велика різниця. Тимошенко ще ніколи в житті нічого не знижувала, до чого б не доторкалася. Ми, на прикладі Полтави і інших міст, де ми керуємо ситуаціями, цього добивалися завжди. Вона поставлена буде олігархами. Для кого вона? Для Рената зменшить? Для Коломойського зменшить? На електроенергію зменшить? Коломойський володіє половиною всієї енергомережі країни. Да не буде цього ніколи. Вибирати треба ту людину, яка по суті своїй є від народу і яка служитиме, бо це її кредо, це її ідеологія. І далі. Перед ким і чим вона буде відповідати? Мені 39 років.
Я у політиці буду наступних 20-30 років. Я зовсім молода людина. В політику йдуть в 60, а мені тільки 39. Я хочу, щоб моє прізвище, моя партія була записана в історію, а значить мені є чим ризикувати. Скажіть, будь ласка, а чи їй, бабі, ризикувати, яким майбутнім їй ризикувати? От поясніть мені, будь ласка. Вона просто поставить штемпель собі в трудову книжку, що вона була президентом, і піде нянчить онуків. І в неї, в принципі, біографія закінчилася. Тому, друзі, я кажу чітко, ставте на молодих, на молоді команди, які вже добивалися в своєму житті для вас чогось. Ми добивалися. Про те, чого добилася вона, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, давайте залишимо інших політиків з боку. А от дивіться, ви працюєте першим заступником голови парламентського комітету з питань соціальної політики. Ну, довга назва, не будемо її всю озвучувати. От чи маєте вплив ви взагалі на соціальну політику, яку формує зараз уряд Гройсмана? Це зарплати, це пенсії, це монетизація субсидій. От доведеться нам все в один дуже мало часу. І взагалі це явище на Сумщині, здається, більше 40% люди отримують субсидії. Ми перші. Це, власне, ганьба для країни, що стільки людей. Ми перші з вами на Сумщині, або другі, здається, Запоріжжя перше, серед тих, хто отримує максимальну кількість субсидій тут. Я приділяю дуже серйозну увагу цим питанням, і я збираю більшість керівників комісій з Сумщини, сумських відділів, соціальних відділів, комісії, які приймають рішення дати, не дати, у себе в Києві, і буду їх прокачувати, стращать, щоб вони давали людям і ставали на сторону людей, бо завтра вони будуть просити субсидії. Рік, два, три, чотири, піде на пенсію, буде просити теж субсидії. Так що тут треба, щоб була солідарність. Це раз. Друге. Не будуйте ілюзій. Комітет соціальної політики ні на що не впливає і ні на що не впливав раніше. Єдине, що я можу, це за рахунок своєї там харизми, авторитету, популярності, там, підтримки людей, взяти за горло, коли треба міністра соціальної політики, уряд Гройсмана і добитися якихось речей. Наприклад, зміни постанови по субсидіям, коли дали можливість онкохворим отримати субсидії, безробітним, хто має заборгованість по ЄСВ, і спростити взагалі процедуру доведення, що ваша донька чи син не проживає безпосередньо у вашій квартирі, але прописаний. З цим кожен другий зіткнувся. І я у матері прописаний, то її позбавляють субсидій, але ж я не живу там. Це ж факт. Я живу в місті Києві, я кажу вам, дівчатки, вам що не зрозуміло? Ви що, телевізор не дивитеся? Де я у матері живу? Ви що, бачили мене, що я корову дою? Чи козу, яка в матері там є, да? Чи індики вправляються? Я працюю у Верховній Раді України. Я не живу у селі. Ну, прописано там. А власне питання субсидій напряму пов'язане з станом економіки, з тим, безумовно, чи люди виїжджають. Я хочу, дивіться, я хочу, щоб ви от просто дуже мало часу. Дуже мало часу, я коротко відповім. Забудьте про те, що було вчора. Якщо ви думаєте, що ми отак пінг-понговому режимі якомусь зможемо вирішити питання субсидій, пенсії, зарплати і так далі, ні. Нам треба будувати принципово нову державу. Ми не побудуємо цими перебіжками, полумірами нову країну. Оберіть нового президента. Новий президент повинен об'єднати простих людей в країні. Ми повинні взяти і поставити на вуха державу. Ми повинні поставити її з голови на ноги, навести абсолютний порядок, обирати генерального прокурора, а не призначати по баням. Ви маєте обирати. Щоб я для нього був так само, як журналіст, чи двірник, чи працівник на Суми Хімпрома, чи працівник Обленерго, чи просто безробітний в правах і повноваженнях. Щоб він міг крутити вірьовки із президентів, з усіх і виконувати, забуватися виконання закону. Друге, зменшіть кількість народних депутатів. Зробіть постійні звіти членів уряду і президента перед народом на Олімпійському. Обирайте делегатів національних зборів, щоб вони перед ними звітували люди. Це все є в моїй програмі. Я видав книжку, яка називається «Соціальний курс за простих людей». Це назва моєї програми. Там розписані всі кроки по детально. Я зроблю вам нову країну. За лічені місяці ви відчуєте, як країна змінюється, як вона перезавантажується. Як ми це робимо в Полтаві зараз? Це ж комунізм, розумієте? Ми там купуємо нові тролейбуси, ми будемо розвивати клумби, ми ремонтуємо центральні вулиці, ми зшили неможливе націоналістів з радикалами і з лівими для того, щоб Полтава вижила. Я це зроблю в країні без ніяких проблем. Але дайте мені ключі від кабінету президента країни. Дайте мені на рік, на два, на три. Ви потім мене відпускати не захочетесь. Я проситиму ще на пенсію, ви будете казати, Сергій, ну може ще 5 років. Два, ну ще разочок. Два президентських строки. Ще разочок. Але, пане Сергій, не говоріть я, а переконайте людей в тому, що дійсно вони, довірячи вам головну державну владу, зможуть побачити результат. Тобто поверніть їм довіру, щоб без вони вас, підтримали ваші ідеї. Повірте, без вас, без людей, без сумчан, тим більше, наших сусідів, ми нічого не зможемо зробити. Президент сам по собі. І в чому проблема
і президента України, і Юлії Тимошенко, там, Садових, Ляшків, з такими антирейтингами, з такою недовірою з боку людей до цих політичних фігур, ніколи нічого не зможу зробити. І оберіть нову, дайте шанс добитися довіри і повернути повагу до посади президента і до прізвища тієї людини, того політика, який цю посаду займе, візьме в руки булаву відповідальність. Я розумію, що прийдеться віддати решту життя, свого часу, молодість, як там ось-ось закінчилася, да, вже закінчується останні роки, заради людей, щоб побачити їхні посмішки, задоволення. І просто так ідеш собі по вулиці, да, там, по Сумах, там, по Центральній, або по Хрещатику, і тобі просто підійду і скажуть, дякую вам за нову країну. Оце моя мрія. Я мрію про те, щоб колись і ти отак, і ти. І хтось зустрів і сказав, дякую вам за нову країну, що ви залишили нам абсолютно нову країну, де людина може відчувати себе щасливою і не боятися, що завтра треба йти за щось воювати. Воювати в нас, мої виборці, будуть тільки за гарних дівчат. Більше ні за що. Дякую, пане Сергію, за наш ефір. Дуже такий цікавий він вийшов. Хочеться поговорити багато про що. Приїжджайте до нас іще. Я сподіваюся, у вас є про що сказати людям. Я нагадаю, сьогодні Сергій Каплін, народний депутат України і лідер Соціал-демократичної партії, був в ефірі телеканалу АТВ. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на нашому телеканалі.